Добрий вечір. Новини на телеканалі «Миколаїв». Час підбити інформаційний підсумок дня. Наші журналісти розкажуть про події, які сталися сьогодні в місті та області. Я Наталя Забазнова, а на початку – коротко про головне. У Миколаїві вшанували пам'ять загиблих десантників. Мітинг реквієм відбувся на території 79-ї окремої Миколаївської десантно-штурмової бригади. Аварія за участі трьох автомобілів сталася на розі Одеського шосе та вулиці Поштової. Про ці та інші події більш докладно. Сьогодні на території 79-ї окремої Миколаївської десантно-штурмової бригади відбувся мітинг реквієм у пам'ять про загиблих десантників. За 4 роки війни бригада втратила 59 людей, більшість – влітку 2014-го, на висотах Браво, Самара та Граніт. До початку мітингу 10 хвилин військові вже вишукувались на плацу. Захід розпочався рівно о 10-й. Тепер 2 серпня – не свято. 4 роки тому в Україні припинили відзначати День повітряно-десантних військ. І цей день став днем пам'яті, коли вшановують загиблих під час бойових дій на сході України – десантників. Всі, хто був зі мною 14-го року вдоль державного кордону, державної границі, в районі населених пунктів Дяково, Маріївка, Довжанський, Зварина, всі пам'ятають цей чудний день 2 августа. Всі, хто був зі мною у 2014 році на кордоні, в районі населених пунктів Якова, Пурівка, Довжанський, Зварина, всі пам'ятають цей чудний день 2 серпня. Рівно о 6 ранку 2 серпня 2014 року почалась артпідготовка по підрозділах 79-ї бригади на висотах Браво, Граніт, Самара. По Зеленопіллю, по Довжанському. О 8 ранку ця артпідготовка завершилась, аби перезарядити зброю. О 9 знов почалась. Багато тих, хто стоїть тут, пам'ятає цей день. Навіть ті, хто не служить вже в бригаді, прийшли, аби вшанувати пам'ять загиблих. Молебень по загиблим. Священик вимовляє ім'я кожного військового, якого втратила бригада під час ведення бойових дій. Молимся за упокоєння душ усопших, рабів Божих, убієних воїнів, Юрія, Сергія, Сергія, Антона, Дмитрія. Серед гостей – колишні військовослужбовці. Юрій Степанець добре пам'ятає події 2014 року, коли бригада понесла найбільші втрати. В районі зосередження бригади, де підрозділ займав позиції по затриманню російських найманців, щоб вони не проходили повз український кордон. Фактично щоденно велись обстріли по певних точках, де стояли наші захисники. Обстрілювали по 19-20 годин на добу. Хлопці не могли елементарно навіть умитися. Серед гостей на мітингу – гонщик і волонтер Олексій Мочано. Приїхав зі столиці, аби вшанувати пам'ять загиблих, разом із Євгеном Жуковим, відомим під псевдо «Маршал». Українські воздушно-десантні, на той момент, високомобільні десантні війська. Українські повітряно-десантні війська, на той момент високомобільні десантні війська, з весни 2014 року вступили в бій і до свого першого військового свята, до 2 серпня, на жаль, вже було кого поминати, кого ховати і за ким наглядати з тих, хто залишився у живих. З великою повагою до хлопців, хто тут на монументі зображені. Я не знав всіх, декого знав особисто. І для мене велика честь приїхати сюди і зі своїми друзями з Миколаєва, з десантно-штурмової бригади, зібратись разом, пригадати, як було тоді, подумати, як буде далі. Тяжкі часи лично для мене – це літо 2014 року. От іюня по август. Найбільше наших бойових товарів. Найважчі часи особисто для мене – це літо від червня по серпень 2014 року. Найбільша кількість наших товаришів загинула і залишилась там, у секторі Д, на Луганському кордоні. І ми сьогодні приїхали вшанувати їх пам'ять. В аеропорту ми чітко розуміли, які у нас задачі, де ворог, де свої, де чужі, знали сектори. А на Луганському кордоні нас просто обстрілювали з території РФ. Ми сиділи в окопах, персувались, знищували ворожі колони, які проходили через кордон на нашу територію. Марія Савицька, Артем Белібов. Телевізійні новини Миколаївщини.
На розі Одеського шосе та вулиці Поштової, що в мікрорайоні Варварівка, близько 10-ї години сталася дорожньо-транспортна пригода за участі трьох автомобілів – Mercedes-Benz Sprinter, Toyota та Chevrolet Lachetti. За словами очевидців, автомобіль «Chevrolet Lachetti» рухався вулицею Поштовою, а автомобілі «Toyota» та маршрутне таксі номер 23 рухалися Одеським шосе. Андрій Салабаш працює на автомийці, яка знаходиться поруч. Говорить, що спочатку почув гучний свист. «Chevrolet» двигалась по Поштовій. «Шевроле» рухався поштовою, в другому ряду рухалася «Тойота» – мікроавтобус. В першому ряду рухався «Спринтер» – 23-й маршрут. Хороший маршрутчик, водій – во. «Тойота» вдарила «Шевроле». Коли почало крутити, виходить, нас догнав «Спринтер». Ну і, по суті, все. Водій «Шевроле» взагалі не розуміє, що відбувається. У пасажирки там травма якась, черепно-мозкова закрита. Ну, я почув свист, прийшов сюди, і ось все по суті. І приїхав патруль, швидка допомога, ДСНС приїжджали. Ну і по суті, нікого діставати не довелося. Водія витягнули, ой, пасажирку ми витягнули. Через водійське сидіння поклали на ноші, і по суті все. Водій маршрутного таксі номер 23 Олег Сучков говорить, коли сталося зіткнення трьох автомобілів, рухався за своїм маршрутом по Одеському шосе. З лівого боку вискочила машина по вулиці Поштовій. «Шевроле» білого кольору. Вдарила її спершу «Тойота», а по інерції це «Шевроле» влетіло в мене. Оксана Кушинова на момент аварії знаходилася в маршрутному таксі номер 23. Говорить, сиділа з боку водія на першому місці. Їхала в маршрутці, а тут я сиділа в своєму телефоні, а тут різко скрип такий. Як глянула, як розвернула ту машину перед нами прямо. Просто удар такий на нас. Це ще вчасно водій по гальмам вдарив. Машина в нас так пах і все. В салоні маршрутного таксі під час зіткнення знаходилося 16 пасажирів. Пасажири всі залишилися неушкодженими та були пересаджені в іншу машину. Двох водіїв – автомобілів «Chevrolet Lachetti» та «Toyota» і пасажирку, яка їхала в «Chevrolet Lachetti» поряд з водієм. З місця аварії з травмами доставлено до лікарні швидкої медичної допомоги. Двоє отримали ушкодження легкої важкості. Вони пройшли медичне обстеження, їм призначено лікування амбулаторно, тобто на дому. Вони будуть під наглядом сімейного лікаря. Щодо жінки, яка отримала травми середньої важкості, це перелом та забої, вона зараз знаходиться в лікарні швидкої медичної допомоги, отримала все необхідне обстеження. І зараз мова йдеться про її транспортування додому, тому що вона мешканка Одеської області, і там буде вона отримувати медичну допомогу за її бажанням. За фактом дорожньо-транспортної пригоди відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України – порушення правил безпеки дорожнього руху. Санкція статті передбачає від накладення штрафу до обмеження права керувати транспортними засобами до 3 років. Зараз тривають слідчі дії. Правоохоронцями встановлюються всі обставини дорожньо-транспортної пригоди. Вікторія Андрушків, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні на трасі Миколаїв-Дніпропетровськ біля села Воскресенська виник конфлікт між співробітниками Укртрансбезпеки та водіями вантажівок, що перевозили зерно. На цих кадрах ви бачите, як водії машин сипають зерно просто на землю. За словами виконуючого обов'язки начальника Державної служби України з безпеки на транспорті в Миколаївській області Олександра Гринюка, таку реакцію викликало прохання перевірити вагу вантажу. У вас накладної написано, що ви їдете там в село таке та таке, бо вони вже від руки писали це. У вас, говорю, є там вага, ви ж будете згружати собі, ви ж повинні знати, скільки ви тонн собі привезли. Да, є вага. Говорю, тоді ми всі разом з громадськістю, з журналістами їдемо до вас. Ви в себе на фірмі, на ваших вагах зважимо. Якщо у вас також нема порушення, ми вам бажаємо щасливої дороги, все, бо ви вибачились за незручності, що ми вам склали, там годину продержали. Ні, ми так теж не поїдемо. Потім ми собі стояли, дивимося, сам власник побіг до машини, почав відкривати борта і висипувати це зерно. На місце події приїхали представники фермерського господарства та фірми-перевізника. Між ними та співробітниками Укртрансбезпеки виникла сутичка. Їх розбороняла поліція. Сказав.
Одного чоловіка затримала поліція за злісну непокору законному розпорядженню, але перевірити вагу вантажу та висунути претензії з цього приводу вже неможливо. Ну, в мене є такий сумнів, що вони предоставляють, мабуть, якісь услуги для таких перевізників, які порушують чинне законодавство, що коли їх десь зупиняють, вони їм телефонують, вони швидко приїжджають і роблять таку ситуацію, яка сьогодні произошла, для того, щоб уникнути покарання, для того, щоб не зафіксувати, яку на самому ділі вони везли вагу. Ми намагались зв'язатися із фермерським господарством «Південні Лани» та фірмою-перевізником товариством з обмеженою відповідальністю «Діонісій». Але за жодним зі вказаних на офіційному сайті номерів нам так і не відповіли. У будь-який момент ми готові надати можливість висловити свою позицію представникам цієї сторони. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. До Миколаєва вдруге в історії України приїхала мобільна синагога. Організатори акції – члени єврейської спільноти з різних міст України. Всередині фургону вони зібрали все, що потрібно для залучення людей до вивчення релігійної та культурної спадщини Ізраїлю. Також зустріли з автобус делегацію рабинів, які приїхали із Сполучених Штатів Америки, та організували для них екскурсію містом. Перший міцва-мобіль, міцва-танк або синагога на колесах з'явився у 1974 році. Його придумав останній лідер руху Хабад-Любавич, уродженець Миколаєва Менахем Мендель Шнеєрсон, коли перебував у Нью-Йорку. Родився тут, в Миколаєві. Це велика честь цьому місту. І теж нам честь, що ми тут знаходимося. Народився тут, у Миколаєві. Це велика честь цьому місту, і також нам честь, що ми тут знаходимось. Він побачив, що є єврей, який ще не ходить у синагоги, ще вони далекі. І немає часу чекати, поки єврей підійде. Немає часу, щоб до тебе йшли. Треба йти, йти до людей. Треба з ними ділитися світлом, радістю. Всередині міцва-мобіля – речі, які цінують усі правовірні євреї. Тора, Талмуд, різноманітні релігійні аксесуари. До синагоги запрошують усіх перехожих, але люди неюдейського віросповідання повноцінно не усвідомлять важливість речей, які тут зібрані, каже Шломо Готліб, рабин Миколаївської єврейської общини. Ми йому розказуємо, то, що є єврейські, якщо це мужчина, ми йому пропонуємо одягти філін, для жінок даємо суботні свічі. Ми їм розповідаємо те, що є єврейське. Якщо це чоловік, ми йому пропонуємо цей тфілін. Для жінок беремо суботні свічки. Є тут також мезуза. Це єврейська охорона. Це як єврейська сигналізація, можна сказати, вдома. Це вхід у будинок, на одвірках стоїть справа, з правого боку. Тут також всередині є шматочок пергаменту. Також написано спеціальним шрифтом, котрий кріплять, і він охороняє будинок. Деякі люди заходять до мобільної синагоги не через віру, а з інших мотивів. Ну, мене взагалі цікавить все необычне. Смотрю, необычно. Ну, мене взагалі цікавить все незвичайне. Дивлюсь незвичайне, давайте підійдемо, підійшли. Барвисто, гарно, розповіли все. Це все нове. Я, скажімо так, будь-яка релігія, ми про неї повинні знати трішки. Хоч ми і християни, так, але ми, якби, повинні знати про всі релігії. Поважати всіх, я так вважаю. Завтра синагога на колесах прибуде до Одеси. Але спочатку учасники експедиції виконали ще одну місію у Миколаєві. Зустріли делегацію рабинів, які приїхали зі Сполучених Штатів Америки. Для них організували невеличку екскурсію. Помилувавшись набережною, делегація вирушила до місця, де встановлено пам'ятний знак Ребе Шнеєрсону. Вони перетнули Атлантичний океан, аби познайомитися з батьківщиною Шнеєрсона. Я приїхав з Нью-Йорку разом з групою. Ми їздимо місцями, де виріс Любавицький Ребе. Місто дуже сподобалося, зрозуміло. І набагато більше, ніж ми собі уявляли. Для нас особливо важливо приїхати сюди. Миколаїв посідає дуже важливе місце для єврейського народу, оскільки тут народився і виріс Любавицький Ребе. Це лідер єврейського народу у нашому поколінні. І тому нам дуже приємно, що в нас є можливість сюди приїхати. Ми сподіваємося, що багато інших скористаються можливістю приїхати і побачити. Бачити місця там, де виросла ця надзвичайна людина, найбільший єврейський лідер.
Американська делегація вже завтра продовжить шлях слідами Шнеєрсона. Наступний пункт – Дніпро, а потім Санкт-Петербург – міста, де жив Ребе після від'їзду з Миколаєва. Володимир Степанов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські школярі зняли відео про цьогорічний фестиваль повітряних змій у Трихатах. Їхня робота увійшла до фіналу міжнародного дитячого телевізійного фестивалю «Дитятко» у номінації «Мирне небо». Ми запускаємо самого великого воздушного змія з турецької делегації. Як оказалось, змія запустити нелегко. І з першої попитки у нас не вийшло. Конкурсну роботу «Мирне небо над Трихатами» створили учасники дитячої телестудії Миколаївської школи номер 19. Вони самостійно знімали відео та монтували його. Ми пройшли завдяки нашим дітям. Завдяки нашим дітям, тому що наші ідеї – це ідеї. Але наші ідеї трансформуються через їх світогляд, через їх емоції, через їх участь. Через те я завдячна тим дітям, які бажають бути головними діячами і в головних ролях тих сюжетів, які ми знімаємо. Під час зйомок сюжету учасники зіштовхнулися з мовними бар'єрами. What's your name? My name is Jan Grutteurink. Where are you from? I'm from the Netherlands, Holland. Thank you for you being with us and you helped for us and we could hold it. Okay, this is my first time in Ukraine and it's very nice. The people are very nice. The country, the size of the country is very nice. Yeah, this is my first time. Yeah. It's so good. Ukraine is so beautiful, yes? Yes, in many ways is Ukraine beautiful, but it is a land with growing. It must growing. Thank you for interview. Goodbye. Okay. And your name is? Artem. Okay, Artem. Good. Одне з випробувань було спілкування з людиною із Нідерландів, так як він не розмовляв на українській та російській мові. Я з ним розмовляв на англійській мові, і це був перший раз, коли я використав свої знання англійської. Це було дуже складно, тому що, як я казав, це був перший раз. Але, на щастя, він мене зрозумів, і ми дуже тепло поспілкувались. Шкільна телестудія існує 10 років. Тут учні створюють власні творчі проекти. На початках шкільне телебачення мало основної цілі – це створити шкільну відеотеку, а також синхронізувати шкільне життя. А потім із такої нарізки новин вийшов формат «Доброго ранку, школа», в якій ми розповідаємо про наших учнів, про наших в хорошому сенсі слова героїв дня, про досягнення, а також створювати імідж школі, розповідати батькам про те, які успіхи мають їхні учні. А також шкільне телебачення – це таке позитивне середовище, в якому збуваються мрії дітей. Адже багато хто мріє в дитинстві, а також в різному віці знятися в кіно, щоб його показали десь на якомусь каналі. І тому я б сказала про те, що наше телебачення – це місце, де збуваються дитячі мрії. Головна мета відеосюжету про Трихати – показати мирне та щасливе дитинство. Повітряні змії, ми вибрали це, тому що вони олицетворяли мирне небо, тому що вони літали спокійно, плавно та нерухомо, і і всі могли бачити те, що змій у блакитному небі, там, де нема сірості, там, де нема нещастя, і те, що ми маємо цінити це. Участь у фестивалі «Дитятко» взяли 1088 учасників з 91 країни світу. Миколаївські школярі увійшли до п'ятірки кращих у номінації «Мирне небо». У вересні учасники поїдуть до Харкова, де дізнаються про результати. Там буде дуже багато майстер-класів, там буде дуже багато творчих зустрічей з людьми, які дуже багато чого
вже вміють у цій сфері, ми будемо там набиратися досвіду і будемо про це розказувати нашим глядачам, тобто учням нашої школи та їх батькам. У вересні серед учасників оберуть по одному переможцю в 15 номінаціях. Автори кращих робіт матимуть змогу політати на літаку та гвинтокрилі Харківського аеродрому. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І на сьогодні це всі новини, про які ми хотіли вам розповісти. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі та бажаю гарного завершення дня.